Вітаю на відкритому час новин. Для вас працюють Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події Дніпра та регіону – далі у випуску. 300 тонн – саме стільки сміття вивезли комунальники Дніпра після святкування Дня прапора та Дня незалежності України. Два дні дніпряни та гості міста гучно та весело відзначали державні свята. А на ранок середи комунальники вже навели лад на основних локаціях, де проходили урочисті заходи. Зокрема, прибрали на площі Героїв Майдану, Січеславській набережній, у сквері Прибережному, а також поблизу облдержадміністрації, де гримів масштабний ярмарок. Працювали більш як 200 чоловік робітників, 16 одиниць самоскидів, 17 одиниць підметало-прибиральних машин і 17 одиниць маленьких таких теж підметало-прибиральних машин. Також виконувались роботи з миття проїзної частини. Робітники працювали у дві зміни. Перша зміна – з 6 ранку до 3 години дня і з 3 години дня до 11 години вечора. Самі розфарбували, самі й відмили. У Дніпрі двоє підлітків розмалювали кулю бажань на фестивальному причалі. Хлопець і дівчина приїхали до Дніпра із Синельниково та вирішили залишити на кулі згадку про себе. Проте тільки-но пара подалася з місця творчості, їх затримали правоохоронці. Однак замість штрафу за хуліганство підліткам організували виправні роботи і змусили прибрати своє мистецтво. Герої творять історію. Шлях Слобожанської громади до незалежності, як і шлях України, непростий. Україні зараз 30, громаді – 6. Історія Слобожанської ОТГ розпочалася у 2015-му. І завдяки спільним зусиллям місцевих успіх не змусив чекати. За цей час тут зробили більше, ніж за десятки років до цього. Реконструкція шкіл і спортмайданчиків, зведення нових будівель, розбудова медзакладів. Проте на цьому громада не зупиняється. З нагоди 30-го ювілею незалежності в селищі Слобожанському урочисто відкрили пам'ятний знак захисникам України. Також до свята організували прапорну ходу та привітали почесних громадян. Козаки, захисники країни у Другу світову, воїни-інтернаціоналісти і наші сучасники, що всю секунду боронять Донеччину і Луганщину. Саме завдяки їм кожен з нас незалежний. У Слобожанській ОТГ українських захисників вважають героями державотворчості. І щоб вшанувати їх, з нагоди 30-ї річниці у самому серці селища громади встановили вічну згадку – пам'ятник захисникам України. Слобожанці з перших днів бойових дій на Сході добровільно йшли захищати державні кордони, щоб щороку святкувати незалежність України. Щоб пам'ятали діти наші і пам'ятали громадяни України, які живуть ось тут, є небо, є ці будинки і все остальне, щоб не хлопали, ніякого російського миру нам не потрібно. І це як пам'ять тих, хто зараз боронить нашу батьківщину і на даний момент знаходяться в окопах. Ми є незалежні. Ми є люди, ми є національна нація. Це підтримка наших воїнів, які зараз знаходяться на війні. Це згадка про всіх загиблих наших воїнів. Ну, це пам'ять, це наша історія, це наша Україна. Україні квітнуть перемозі у цій війні, забрати назад наші землі. Як нероздільні синій і жовтий кольори, так і кожен зі Слобожанської громади – єдине ціле. Відсвяткувати 30-річний ювілей незалежності України у Слобожанському зібралася вся громада. Синьо-жовтий стяг майорів від новоявленого пам'ятника захисникам аж до святкової сцени. То була прапорна хода. Ми громада-новатор, громада-переможець і, саме головне, ми лідер децентралізації. Якщо ми разом, то ми сила, ми незалежні. І цю незалежність сьогодні треба підтримувати якби на всіх рівнях. На урочистостях танцювали гопака і співали українських пісень. Місцевих ентузіастів нагородили грамотами та подарунками. Відзначили й двох почесних громадянок Слобожанської ОТГ. Ми за те, щоб громада була квітучою, красивою, багатою. Добра і щастя вам у кожній родині. Щиро дякую ще раз кожному, хто долучився до цього свята. Воно, правда, прекрасне. Люблю наше Слобожанське. І
позичуємо процвітання на багато літ наперед. Попереду у Слобожанської громади безліч амбітних планів. Особливу увагу приділятимуть новоприєднаним територіям. А успіх, кажуть люди, у згуртованості. Адже роблячи щось для себе, розбудовуємо і всю Україну. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ще один пам'ятник Тарасу Шевченку з'явився на Дніпропетровщині. Бюст українському письменнику встановили в селищі Обухівка з нагоди 30-річчя незалежності України. На церемонію відкриття прийшли місцеві, керівництво громади та прихильники творчості Кобзаря. Вони вшанували українського генія та поклали до нового пам'ятника квіти. Лунає гімн України і у небо піднімають державний прапор. А з вуст молоді звучать вірші Кобзаря. Грає Кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Такий напис прикрашає новий пам'ятник українському класику Тарасу Шевченку. Це видатна подія для мешканців, кажуть в Обухівській громаді. Вся громада чекала відкриття цього пам'ятника, тому що вся молодь, всі люди люблять Шевченка, люблять Кобзаря. І дні Шевченка проводять вся Україна, тільки в Обухівці не проводились шевченківські дні. А в нас будуть тепер теж проводити шевченківські дні в парку. Одна з перших квіти до пам'ятника поклала Валентина Шатило. Вона вчителька початкових класів із 40-річним стажем. Педагог вважає, в кожній хаті повинна бути частинка творчості великого Кобзаря. В кожній домівці, в кожному класі, в кожного жителя. Ну, я є якась частинка від його творчості. І немислимо Україна без таких геніїв, як Шевченко, як Ліна Костенко і багато-багато інших. На церемонії зібралися місцеві мешканці, керівництво Обухівської територіальної громади та гості селища. Для Обухівської громади це святковий день. Ми будемо відкривати пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Наші діти, всі ми пошану ставимося до цього поета, письменника. І дуже хочеться, щоб на нашій території, нашої громади, було такий хороший пам'ятник. Бюст Шевченка встановили на центральній площі Обухівки. Навколо пам'ятника привели до ладу територію та висадили багато квітів. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 42. Саме стільки нових інфікованих на коронавірус зареєстрували на Дніпропетровщині за минулу добу. Найбільше хворих у Покрові, Дніпрі, Нікополі, Кривому Розі та Новомосковську. У той же час одужав ще 21 мешканець регіону, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. В Україні за останню добу зафіксували ще понад 700 недужих. У списку антилідерів – Одеська, Запорізька, Тернопільська, Чернівецька області та Столиця. В Україні за добу вакцинували понад 20 тисяч людей. Першу дозу отримали більш ніж 8 тисяч українців, повідомляють Міністерство охорони здоров'я. І остання інформація. У середу 25 серпня з 22-ї закривають рух трамваїв площею Соборної. Від проспекту Дмитра Єворницького до провулка Євгена Коновальця. Зміни пов'язані з ремонтом колії. Враховуйте це під час планування поїздок містом. Як працюватиме електротранспорт, шукайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте й про сюжети у соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.